світ катання на МТБ по місту герої Буча. Всім привіт! Сьогодні у нас стріт катання на МТБ по місту герої Буча. Буду знімати від першого лиця свого прошки. Побачимо, як буде. Не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал. Обов'язково пишемо коментарі. Дуже просуває відео та мотивує мене. Так, підлетіли на перончик. Але як можна ще так? Відеоблоги на. Да. Ого. Я тебе писал, да, распекать. Ну, правильно. Ого, чекай, там уже кабанчик катается, ничего себе. Прямо ему до него. Опа! А что вы с той стороны? А, я понял. Бо мы с тяги. А ты звідки, блин, интересно приехал? Терпеня. Привет, кабан. І люди під'їжджають. Здоров. Здорово. Тільки Артем, який тут живе, з пробитим колесом не може підійти. Ну, взагалі, Вася. What the hell? Чи це камера така величезна? Зьми во влог. Треба було сильніше. Зьми на влог. А я що роблю? Так це ж забув. What the hell? Oh my god. А, ну ти, звісно. Так що ти хотів? Ти зі мною знімаєш лінії, ти що? Вже із барами. Ти мав все придбити. Да. Опа, інший байк. Чина. Бой. Джестін. Бронячі болти. Набагато краща картинка на 17. Ну чисто по лайту, щоб велик весил там до 9 кг хоча б. Скільки у тебе велик важить? Більше 12, менше 13. Надо взвешивать, щоб точно знати. Виключи. Ну виключи, будь ласка. Попробуй виключити. Я проїхав по ньому. А ви всі приїхали по стіклу чи ні? Ні. Ну так, ти не подумав. Давай. Давай, не так. Да, я відстану.
це було близько. Це було близько, він це спробував. І наверх, бо на подвіз. І що, ще манеті на подвіз цього зробити? Не зроблю. Ледве. Стой, ні, стой, стой, стой. Ну стой. Давай. Кабан. Кормить голуба з лук, з рук. Короче, Тимофей свин, я, блін, йому дав спральники, я сам купив, він, блін, правильно, правильно, правильно. Жрав, вообще, ще не чув. Молодец. Йоу. Ах. Да, натуре. Ну, Артём, як ти водиш нас? Капец, ось. Нічого, ще ніколи не був ще на цих спотах. О, нормально. О, цікавий спот, до речі. О, офігенний подказ. А, ну хоча, не знаю, наскільки. Блін, багато тут спотів, типи. На турі багато. О, цей подказ має бути покраще. Ой, ще подказ. О, ого, ніфіга себе споти. Короче, дивіться, дроб не поганий, але він вузький. Десь як по длині як нога, трошки більше ноги. І вузький, і ходов мало. Важко взяти багато ходов. Тому зараз, думаю, ні за дропа зроблю на подвесі також. Да. І продовжуємо. Давай. Фігово. Бра. Хорош. What are you doing? Hmm? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. Не забуваємо написати коли коментар, краще два. Написати лайк. Ну і якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь. Що ви тут робите без підписки? Йо-моє. Я стараюсь для вас, знімаю весь день.
монтую потом сюда. Все. Всем пока.